Справжній патріотизм проявляється в біді. Це з перших же днів конфлікту на сході країни довели криворізькі волонтери. Часто ризикуючи власним життям, ці люди доставляють на передову харчі, одяг, бронежилети та ліки. Волонтери допомагають переселенцям, займаються пошуком і поверненням додому загиблих бійців, реабілітацією тих, хто повернувся з неоголошеної війни. Волонтери – люди скромні і виконують свою місію, не розраховуючи на визнання чи нагороди. Та вчора їх зібрала урочиста нагода. Найактивнішим криворізьким волонтерам вручали обласні відзнаки. Подякувати волонтерам цей день прийшли бійці 40-го батальйону. Вони вважають, без цих людей українському війську не обійтися. Хочу вам всім сказати спасибо. Спасибо судьбі, що свела мене з вами. Звісно, плохо, що таке, скажімо так, трудне время для країни. Але іменно в трудних періодах воно і определяється, хто друг, хто не друг. Волонтерська допомога, гуманітарна допомога, яку ви оказуєте, вона безцінна, вона героїчна. І нету тих наград і грамот, і дипломів, які можуть оцінити цю допомогу. Того дня волонтерам вручили почесні грамоти обласної держадміністрації, відзнаки за розвиток регіону та пам'ятні медалі за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області.